Бунт студентів-іноземців напередодні під стінами Донецького медуніверситету, міжнародний факультет якого розташований у Кропивницькому, вийшли близько сотні спудеїв. Вони заявляють, що їх змушують вдруге заплатити за навчання. Якщо вони цього не зроблять, погрожують відрахуванням впродовж 10 днів. Власне, сума цього повторного платежу – аж 1500 доларів. У виші кажуть, фірма-рекрутер, через яку студенти оплачували навчання, не переказала університету частину коштів. Тут у підприємстві «Українські освітні послуги» переконують, що це наклеп. Більше того, студенти кажуть, хотіли напряму вести рахунки з університетом, однак їм відмовляли. У січні вже відбулись обшуки як у Маріуполі, де розташований ректорат вишу, так і в Кропивницькому. Правоохоронці вилучили документи щодо заборгованості та договори на навчання. І, власне, розв'язка – доплачувати нікому не потрібно, а за справу взялися у Службі безпеки України.